Скажи, уже самое красивое. Маємо право тільки прийти, розказати ще очередний раз, черговий раз, нагадати про правила користування вогнегасниками, використання електрообладнання тільки заводського виготовлення, забезпечення пожежно-технічної безпеки під час виборчих дільниць. Ну, такий проводив захід, скажімо, роз'яснювальний, більш інструктивний. Всі разом зібралися для того, щоб загальну спільну справу робимо, щоб у нас не було, не дай Бог, якихось надзвичайних ситуацій на дільниці. І щоб ми могли спільними зусиллями після проведення виборів засвідчити, що все пройшло нормально і без всяких негараздів. Правильно? Тому сьогодні ми зустрілися. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, що звертаю увагу і керівника об'єкта, і вас особисто на необхідності дотримуватися наших правил пожежної безпеки. Вони вас, щоб дільниця забезпечена, вам вручили. Зараз можу розказати і показати. У вас дивіться, бачите, вогнегасник ВП-5 це 5 літрів ємність балону. Тут внутрі знаходиться вогнегасячий порошок. Принцип дії такий, що як горить пожежа, посипає цей порошок, він становиться плівкою такою і не дає доступу кислороду до пожежі. Пожежа можлива тільки тоді, коли є горючий матеріал, кислород, окислітель і, скажімо, істочник возгорання, або коротке запалення, або сірник, або все. І не даремно, що раніше говорили про дитячому закладі. Що сірник маленький запальничка, на перший погляд так дрібничка, коли багато спалахне, біда велика не мене. Тому ми повинні сьогодні, в мирний час, зробити все красиво, щоб ми пройшли вибори без пришесті. Випадку необхідності ви знімаєте, цією рукою направляєте, куди треба на багаття, нажимаєте на чубку я, і тішите. Ну я не знаю, як все рівно, що полить грядку на городі. Тому, щоб знали, як заглядати правила пожежної безпеки, чим можна пройти, чим нельзя, ми... Ну, ще і добре, дякую. Можемо дві, щоб одну повісити, на всякий случай, одна, щоб перед глазами не жовтим. Хорошо. Дякую. Дуже багато людей. Ми зараз терміново усунемо всі наслідки і продовжимо голосування. 2-3-5 хвилин, все добре.
Я думаю, що це люба нормальна громадянська людина, а не провокатор, зрозуміє, що це нормально і прекрасно. Ну, а в цілому і загалом, я хочу сказати, що, наверное, сама головна наша мета, щоб, я говорю, зустрівшись після проведення заходів, ми один одному, як завжди, пожали руки, посміхнулись, випили каву чи чаю, ну, і порадились тому, що, слава Богу, все пішло.